Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше із вами здоров'я. З вами традиційно і я, Богдан Коваль, а ось тема у нас щоразу нова. Цього разу будемо говорити про ендокринну систему нашого організму і про те, чому можуть відбутися різноманітні збої гормонів на фоні стресу і що може в результаті призвести навіть до цукрового діабету. Детальніше про всі ці процеси мені розповість кандидатка медичних наук, лікарка ендокринолог Волинської обласної клінічної лікарні Вікторія Отчинашенко. Доброго вечора вам. Доброго вечора, дякую за запрошення. Ви знаєте, 24 лютого ми всі прокинулися зовсім в інших реаліях. Шок перших днів війни, суцільна тривога, цілодобовий стрес, швидка втома, втрата у кого домівок, втрата у кого близьких. Це все подіяло на нас як бомба сповільненої дії. І це все веде до дисонансу в нашому організмі, до підвищеної втоми, до підвищеної тривожності, ну і як наслідок збою у ендокринній системі. Зараз детальніше попрошу вас пояснити, в принципі, як це відбувається, тому що ендокринна система досить таки загадкова. Скільки я вже спілкуюся з лікарями, для мене ось саме ці процеси досить таки незвичні, адже будь-який, навіть здається, мінімальний гормон, він впливає повністю на наш організм, на наш стан, як психологічний, так і фізичний, насправді. До речі, доєднатися до нашої розмови ви, шановні глядачі, можете за номером телефону, який бачите на своїх екранах, 0800 40 2012. Усі дзвінки за цим номером телефону на території України абсолютно безкоштовні. Так ось, стрес. Чому все ж таки він впливає і на гормональну систему? Тому що на нервову нібито зрозуміло, бо стрес, нерви, переживання, але і на гормони теж. Ну, я хочу ще звернути увагу, ну так, не вдаючись у класифікацію фізіологічну стресу, так, цей стрес можна поділити на короткочасний стрес і на тривалий стрес. Короткочасний стрес рахується стресом, який це наш товариш, тобто який дозволяє нам швидко зреагувати на якусь небезпеку і від неї швиденько втікти. А ось довготривалий стрес, і зараз ми перейдемо до пояснення, як гормони наших ендокринних залоз впливають на ці збої. Довготривалий стрес рахується ворогом нашого організму. І він призводить до збоїв в роботі систем і органів, і саме в дисбалансі циркадних ритмів, в дисбалансі нейроендокринної регуляції. Так, і порушення гомеостазу або утворення синтезу і секреції і впливу гормонів ендокринної системи. Одразу уточню, короткостроковий стрес – це от, якщо ми, наприклад, їдемо за кермом, десь якась екстремальна ситуація. Виділився адреналін, ага. Ви зреагувала симпатична нервова система, і все, і нас відпустило. І за декілька хвилин це минає. Воно все нормалізувалося. Всі ми знаємо про такий орган ендокринної секреції, як наднирникові залози. Ага. Вони виділяють два основних гормони стресу. Це адреналін і кортизол. Тобто ці гормони взаємодіють практично зі всіма клітинками нашого організму. Адреналін. Оце адреналін – гормон, який виділяється на гострий стрес. І якщо він так виділився і зразу прийшов до норми під час гострого стресу. Чого не можна сказати про кортизол? Кортизол, він секретується постійно на протязі дня нашими наднирниковими залозами. І якщо виникає, ми в стані, ну, будемо так брати, не в стані, а от фізіологічний рівень його, він залежить від внутрішніх циркадних наших ритмів. Тобто, коли ми прокидаємося, його рівень найвищий, тоді на протязі дня його рівень в крові знижується. Я думаю, що він найвищий ще й в понеділок, вранці, тому що тиждень починається після відпочинку, напевно. І це так само для нас можна сказати, що стрес. Але коли гострий, тривалий стрес переходить і в хронічну форму, то рівень кортизолу у нас не знижується, він накопичується. І це все призводить, ось його нездорова дія на наднирники. Що робиться з тканиною? Тканина наднирників у нас збільшується, тобто гіпертрофується. В фізіологічних умовах, в стані спокою,
От при звичайному буденному житті дія гормону кортизолу дуже позитивна. Він що? Він благоприємно впливає на нервову систему. Він регулює вуглеводний обмін. Він нормалізовує глюкозу крові і нормалізовує інсулін, який виділяється нашою підшлунковою залозою. І мало того, він готує наш організм до стресових ситуацій. Але ось коли проходить тривалий, організм знаходиться в тривалому хронічному стресі, то що робить кортизол? Кортизол підвищує рівень глюкози в крові. За рахунок чого? За рахунок того, що він погіршує чутливість рецепторів клітин, які містять, які чутливі до інсуліну, от саме, власне, до цього виділеного інсуліну підшлунковою залозою. Тобто виходить, що кортизол ніби кортизол блокує сприйняття інсуліну. Блокує сприйняття інсуліну і за рахунок цього підвищує рівень глюкозки. А чому підвищується глюкоза? Тому що в умовах стресу у нас відбувається більш посилена потреба в енергетичних ресурсах організму. Так? І за рахунок цього підвищує кортизол шляхом пускових механізмів, запускає оцей підвищений рівень глюкозки. Кортизол сприяє набору ваги, яка так само призводить до ожиріння, так? Призводить до ожиріння і може провокувати як предіабет, як порушення тільки толерантності глюкози на голодний шлунок, так і з часом в тривалому хронічному стресі може провокувати цукровий діабет другого типу. І протягом якого часу, якщо виділяється кортизол, він стає негативним? Тому що ви назвали багато позитивних факторів, які він все ж таки регулює в нашому організмі. Ну, це коли організм знаходиться, скажу так, тижні, місяці. В кожного індивідуально, знову ж таки. Тобто, якщо це відбувається 2-3 тижні, це може вже впливати негативно на весь організм. Якщо ще пацієнт або пересічна людина має фактори ризику. Це фактори ризику може бути супутня гіпертонічна хвороба, так, якісь перенесені порушення мозкового кровообігу, та сама надмірна вага. Так от, ще кортизол, ви кажете, що негативний при тривалому. Окей. Але все ж, як зрозуміти його дію на наш організм? Коли ми відчуваємо адреналін, як ви наводили, наприклад, от розуміємо, що наше тіло ніби мобілізується в певній ситуації. А чи можемо ми зрозуміти, що є надмірне виділення кортизолу? Можливо, якось наш стан змінюється від цього? Бачите, якщо дивитися, якщо так він підготовлює нервову систему і благоприємно впливає на нервову систему, то надмірне його виділення що? Дає збій в роботі нервової системи. Це може проявлятися депресією, плаксивістю, може збудливістю, подразливістю більшою, так? Стосовно цукрового діабету, звичайно, що це надмірна вага. Люди з надмірною вагою обов'язково повинні проходити обстеження, беремо спочатку у сімейного лікаря, тому що це є що? Фактором ризику розвитку цукрового діабету. Це до сімейного лікаря, якщо дійсно є якийсь фактор ризику. А от коли потрібно все ж звернутися, якщо ми розуміємо, що ми перебуваємо от в стресі вже, багато хто з українців, враховуючи ті реалії, в яких ми живемо, в стресі вже більше 2 місяців. І це ось якраз, якщо виділяється кортизол, може бути негативним. Але, знову ж таки, напевно, не для кожного. Тобто, не для кожного. Не варто зараз усім піднятися з дивану нашим глядачам і йти одразу до лікаря. Коли варто все ж таки перевіритися? Наприклад, якщо людина знаходиться у стресі, можуть з'явитися симптоми початкові цукрового діабету. Це може бути спрага, це може бути швидка втомлюваність, це може бути почащений сечопуск. Тобто, може бути, якщо пацієнт звертається, наприклад, до сімейного лікаря, цукровий діабет інколи виявляється раптово, і оцей стрес його може спровокувати. Інколи пацієнти приходять і скаржаться на зниження гостроти зору,
з'являються інколи такі от скарги, ну як почащений сечопуск, спрага, бажання пити, надмірний апетит або втрата апетиту. От при появі цих симптомів у декого з'являється парестезії, затерпання нижніх кінцівок. Тобто, ну, у кожного може бути по-різному. Чи може впливати ось цей стрес на інші органи, які можуть виділяти гормони, зокрема, щитоподібну залозу? Звичайно. Ви знаєте, що попалися мені дослідження науковців Сполучених Штатів Америки. Там є інститут дослідження стресу. Інститут дослідження стресу. І нам в Україні треба його відділення зараз. Обов'язково. Так, так, обов'язково. І вони довели, що безпосередньо тривалий хронічний стрес дуже часто має пряму кореляцію, пряму залежність з розвитком аутоімунних захворювань щитовидної залози. У нас дуже в умовах йодного дефіциту, так, зобна ендемія, зобний регіон, дуже часто спостерігається порушення щитоподібної залози, яке проявляється аутоімунним тироїдитом, і він в свою чергу протягом, ну, тяжко сказати, але може призвести до зниження функції щитоподібної залози, тобто наша патологія – це гіпотиреоз, яка потребує замісної терапії ельтироксином, так, ну, в залежності від дози і від тяжкості, і від рівня гормонів. У кожного пацієнта індивідуально. Тобто, знову ж таки, стрес може це ще більше спровокувати? Може більше спровокувати. І може бути загострення? Так. Ще кортизол, ми всі знаємо, що є такі гормони щастя, як серотонін і дофамін. І в умовах хронічного стресу підвищений кортизол дуже часто знижує ці гормони щастя. От інколи радять навіть з'їсти якусь цукерку, солодке, так, щоб підняти свій емоційний рівень. І це все може призводити у людей до розвитку депресії. Чи можемо ми якось зупинити цей процес, аби не довести до наслідків, які, ну, зараз вже обговоримо, зокрема про цукровий діабет, про його виникнення в цих умовах? Звичайно, в цих умовах дуже тяжко сказати, що потрібно знаходити, ну, відгородитися, забрати цей стрес, тобто це, ну, якби утопічна порада. Але що ми можемо зробити? Ми можемо менше все-таки переглядати негативних новин. Ми повинні переключитися, і бажано переключитися, переглядати, можливо, якісь цікаві фільми, слухати ту музику, яка нам подобається, читати художню літературу, чи, можливо, хтось любить наукову літературу, хто малює, хто займається спортом, розмовляти з близькими, розмовляти з рідними, не замикатися в собі, так? Але, звичайно, ну, займатися, скажімо так, не забувати про себе, займатися тими самими справами, якими ми займалися до війни. Хто ходить по магазинах, хто ходить, хто виходить гуляє по парку, хто ходить в перукарню, навіть піти на той самий манікюр. Ну, говорити, займатися медитацією, це потрібно так само вміти, так, і мати бажання. Ну, і саме основне, це, звичайно, повноцінне раціональне харчування і здоровий сон. Тобто, по суті, відволіктися, так би мовити, від того, що відбувається навколо. Але ми розуміємо, що багатьом людям це складно зробити з тих чи інших обставин, зокрема військовим, які перебувають у гарячих точках, або ж людям, які перебувають під постійними обстрілами. Як тоді бути? Як все ж таки зупинити цей процес? Можливо, є якась чарівна пігулка, чи є, чи варто пити якісь заспокійливі препарати, чи можуть вони допомогти у цьому? Ну, ви знаєте, є звичайно. Ну, чарівної пігулки, як такої, немає. Звичайно, взяти себе в руки – це тяжко, але не замикатися в собі. Є рослинні антистресові препарати, але, знову ж таки, в умовах військового часу, навіть тим самим нашим військовим, де їх взяти, так? Тут, ну, тяжко мені сказати, наскільки вони можуть зв'язатися зі своїми рідними, своїми близькими, наскільки вони отримують підтримку від своїх рідних і близьких. Мені здається, що, ну, підтримка повноцінна, повинна бути підтримка від держави і, звичайно, підтримка від побратимів. Але загалом ви кажете, що все ж таки якісь рослинні заспокійливі можуть полегшити цю ситуацію? Так, так.
А ось про яку ситуацію ми, власне, говоримо, що, в принципі, найнебезпечніше, до чого може призвести надмірний викид кортизолу або довготривалий викид кортизолу, це цукровий діабет. Цукровий діабет. Якщо в людини його не було, і ось є усі симптоми, чи можна, знову ж таки, якось це налагодити в організмі, якщо це виявлено на ранніх стадіях? На ранніх стадіях, ну, по-перше, коли виявлений цукровий діабет, пацієнт звернувся чи до лікаря-ендокринолога, чи до сімейного лікаря, звичайно, в першу чергу ми здаємо аналізи. Це визначаємо рівень глюкози в крові, так, і рівень глікованого гемоглобіну. Тобто це цукор, який показує нам середній рівень глюкози за останні 3 місяці. В будь-якому випадку є дуже багато препаратів, є дуже багато препаратів інсуліну. Тобто зараз ми всі знаємо, що цукровий діабет – це що? Це не інфекційна епідемія 21 століття. Нараховується у нас в Україні 1 300 000 пацієнтів із цукровим діабетом. І якщо на долю цукрового діабету другого типу припадає у нас 90-95%. Так? Тобто цукровий діабет другого типу, якщо він виявлений на ранніх стадіях, він піддається лікуванню чим? Дієтою, так? Раціональним, повноцінним, збалансованим харчуванням. Якщо є надмірна вага, отже, вагу потрібно скинути. Так? Ну і в залежності від отриманих результатів аналізу, в залежності від патогенезу, причин, які призвели все-таки до підвищення рівня цукру, ми призначаємо різноманітні цукрознижуючі середники. Так? Це можуть бути препарати, які покращують чутливість рецепторів до інсуліну. Якщо підшлункова залоза виділяє недостатньо свого інсуліну, є препарати, які можуть стимульнути бета-клітини підшлункової залози до виділення власного інсуліну і так само покращити рецептори і чутливість цих рецепторів до інсуліну. І цим самим знизити рівень цукру. Тобто все підбирається індивідуально. Якщо ж це пацієнти молодого віку, до 40 років, в яких підшлункова залоза не працює, тобто є абсолютний дефіцит бета-клітин до виділення інсуліну, тоді ми призначаємо інсулін. Тобто різні види, генно-інженерні інсуліни, аналоги інсуліну в людини. Ну і відповідно вже далі йде спостереження і лікування даних пацієнтів і огляд їх у суміжних спеціалістів. В першу чергу це окуліст, невролог і судинний хірург. Завжди, коли говорять про цукровий діабет, то йдеться ніби от це на все життя. Чи можна все ж на ось цих от ранніх стадіях, про які я намагаюся допитати, зупинити цей процес або, можливо, повернути організм до того, аби всі гормони виділялися в потрібній кількості? Бачите, якщо це виявлення підвищеного рівня цукру на стадії предіабету, коли ще не поставлений цукровий діабет, так, ми це можемо поставити в залежності від рівня глікованого гемоглобіну, бо це є стандартизований показник для постановки діагнозу цукрового діабету. Тоді так, якщо пацієнт з надмірною вагою, він худне, він дотримується фізичної, дозованої фізичної активності, він не зловживає ні алкоголем, не палить, то тоді, звичайно, ми цей процес можемо призупинити і спостерігається регулярно у ендокринолога і у сімейного лікаря. Звичайно, якщо вже поставлений діагноз цукрового діабету і пацієнт на препаратах, ми можемо тільки досягати компенсації цукрового діабету і не допускати розвитку ускладнень. Тобто, якщо стрес може викликати цукровий діабет або ж пришвидшити його винайдення в організмі, ну, тобто виявлення, так, скажімо так, то що робити тоді людям, в яких вже цукровий діабет є? На них, напевно, стрес впливає стрес ще впливає більше. Ще гірше і ще більше. В умовах військового часу дуже ці пацієнти з цукровим діабетом, вони можуть забутись поміряти глюкозу крові, так? Вони можуть забутись прийняти ліки, тобто коли ми збирали тривожну валізу, то в ту валізу пацієнтам з цукровим діабетом, окрім документів, потрібно ще положити, якщо вони мають глюкометр, потрібно положити ліки, які вони приймають. Звичайно, було би добре, щоб були родичі
поряд, які могли нагадати прийняти ті ліки. Пацієнтам із цукровим діабетом, особливо першого типу, які знаходяться на інсуліні, так, потрібно мати такий вуглеводний перекус по типу смоктальної цукерки, печива, бутербродів, тому що дуже часто, ну і в зв'язку з стресом можна забутися просто, коли вколоти інсулін, перекусити. І для того, щоб не допустити зниження різкого цукру в крові, не допустити стану гіпоглікемічної коми, потрібно перекусити. Це, знову ж таки, стежити за своїм здоров'ям. Здоров'ям, стежити за рівнем глюкози в крові. Тому що у пацієнтів із цукровим діабетом, якщо піднімається рівень глюкози, може піднятися так само рівень артеріального тиску і можуть бути, ну, якби супутні патології, супутні ускладнення можуть з'явитися. Це може розвинутися інфаркт міокарда, і порушення мозкового кровообігу, і транзиторні, і інсульти, і геморагічні, і ішемічні. Тобто за собою потрібно слідкувати, тому що судинки у пацієнтів з цукровим діабетом дуже крихкі, слабкі, і тому і родичі, і сам пацієнт повинні бути напоготові. Можливо, ви вже спостерігаєте зі своєї практики серед пацієнтів, що все ж навіть дозу інсуліну доводиться збільшувати через ось цей стрес, через події, які відбуваються. Чи справді так є? Є таке. При стресі і доза інсуліну, і дуже часто відбуваються стрибки глюкози в крові. Дуже часто. Ну, тому потрібно контролювати цю глюкозу. Ми рекомендуємо контролювати рівень глюкози на голодний шлунок. Ну, це при наявності глюкометра і тест-смужок, те, що вони можуть зробити. Вранці наче серце. Так, вранці наче серце. І через 2 години після прийому їжі, і так само перед сном, щоб пацієнт міг лягати із рівнем глюкози не нижче 7,5 мілімоль на літр. Це такі показники рекомендовані, щоб вночі не загіпувати і не втратити свідомість. Я погано обізнаний у всіх медичних пристроях, але неодноразово бачив в інтернеті, що є автоматичні ось ці пристрої для вимірювання рівня цукру в крові, і вони передають дані безпосередньо на смартфон людини. І якщо раптом відбуваються якісь різкі зміни, то їй одразу про це повідомляється. Чи є вони поширеними в Україні? Є поширеними в Україні. Звичайно, їхнє обслуговування і їхня вартість першочергова, вона в районі 3000 гривень. Є фірми, через які можна, звичайно, купити їх. І людина, ну, будемо так говорити, що людині це полегшує життя, особливо людям активним, особливо з такою активною життєвою позицією. Ну, ми би рекомендували, звичайно, тобто для так, користуватися для активних. На який період його вистачає і чи є ці пристрої сертифіковані в Україні? Є сертифіковані. Це пристрій називається «Лібра». Так, він кріпиться до руки, і вся інформація передається на телефон. Хто має бажання, хто має можливість, завжди може. В Києві є представництво, є фірма, яка цим всім займається і може собі придбати. І на який час, на який період вистачає подібного? На постійне. Ага. На постійне, так. Тобто там потрібно лише батарейку, напевно, змінювати. Так, змінюється батарейка. Тобто це дозволяє швидко реагувати і розуміти, що відбувається з організмом, і стежити в додатку. І я так розумію, що для лікаря це теж своєрідна статистика, яку можна одразу переглянути. Побачити, проаналізувати, так, де потрібно збільшити дозу інсуліну, де потрібно зменшити, можливо, десь підключити перекус. Так, для контролю, кращого контролю цукрового діабету, звичайно, це ідеально. Ще одна проблема із стресом і з гормонами пов'язана з тим, що збільшуються наднирники. Вони в такому вигляді залишаються, чи знову ж таки після закінчення стресу, коли людина змогла опанувати себе, так як ви казали, трохи відволіктися від ситуації, повернутися до якогось більш-менш нормального ритму життя? Ви знаєте, тяжко сказати на це питання, відповісти на це питання, чи вони зменшуються, чи вони лишаються на тому самому рівні. Тобто я правильно розумію, що якщо вони збільшені, вони виділяють занадто багато кортизолу, і є певний збій в них. Так. І наднирник гіпертрофується. Знову ж таки, це може
або залишитися на тому самому рівні, говорити, що, ну, якщо я не зустрічала просто таких досліджень, що після припинення дії стресового чинника наднирник якби вертається до попередніх розмірів, але знову ж таки, оця гіпертрофія, хто його знає, може привести і до розвитку і пухлини. Я, можливо, навіть некоректно спитав зі своєї такої далекої від медицини точки зору. Але тут, можливо, навіть більше не про розмір йдеться, а про повернення до нормальної роботи. Тобто, ну, десь чуть-чуть він збільшився, але до нормальної роботи він може повернутися. Так, коли припиняється дія стресу в організмі, настільки гормони всі взаємопов'язані, що воно дійсно приходить до норми. Тому що стосовно розмірів, я не можу сказати. Я зрозумів. Загалом, ось цей гормональний збій. Кортизол впливає безпосередньо там на виникнення в нашому організмі цукрового діабету. А щодо інших якихось збоїв, що ще от відбувається в цей момент? Тому що, так як я і починав нашу програму, це загадково. Це якщо поріс, ми бачимо, поріс ми розуміємо. Ми теоретично розуміємо, що в нашому тілі є апендицит, який можна вирізати. А ось що відбувається з гормонами, це магія. Бачите, кортизол, я вже говорила за гормони щастя. Я звернула увагу на патологію щитоподібної залози. Звичайно, кортизол ще впливає і на статеві гормони. І на статеві гормони як чоловіків, так і жінок. Так? Якщо брати в умовах стресу на вплив кортизолу на статеві гормони у чоловіків, то, звичайно, це може проявитись. Це зниження виділення тестостерону, так, як загального, так і вільного. Ну і, звичайно, зниження лібідо. Це є тимчасовий процес, точно такий самий, як і беремо із розмірами, так, з розмірами і функцією наднирників, яка потім з часом нормалізовується. У жінок так само зниження функції вироблення статевих гормонів яєчниками. Ну і це можна так привести приклад, вплив кортизолу на естрогени і під час менопаузи. Ще одне питання, що пов'язано ось якраз із статевими органами і заплідненням, розмноженням людини, це те, що зараз під час війни багато гінекологів, зокрема, говорить про те, що люди, які не могли там 10 навіть років завагітніти, зараз це мають можливість зробити, чомусь це пов'язано. У мене виникла думка, можливо, це не через кортизол, не через тривалий стрес, а можливо, короткостроковий адреналін, який ніби мобілізує так, наш організм, в тому числі і до запліднення. Ну, ви знаєте, що впливу адреналіну на статеві гормони не описано. Тобто такого немає, так, це лише мої здогадки. Так. Але загалом, можливо, ви спостерігали такі процеси? Ні, ні. Таке не спостерігала, таке не зустрічалося. Зрозуміло. І щитоподібна залоза, ми вже декілька разів про неї згадували про те, що в нас мала кількість йоду і в воді, і в продуктах харчування на Волині, і ми повинні якось його поновлювати. На початку повномасштабного вторгнення, на початку цієї великої війни на території України, багато хто скуповував в аптеках саме препарати, які містять йод. Але, наскільки я розумію, його надмірне вживання теж може шкодити нашому організму. Так. Справа. То як все ж таки збалансувати тут? Чи варто його вживати, чи не варто? І якщо так, то в якій кількості? Препарати йоду, оскільки Волинь, як і більшість областей нашої Західної України, і не тільки Західної, знаходиться все-таки відноситься до ендемічного району по дефіциту йоду, звичайно, будь-який пересічний житель повинен скупляти його, катастрофічно не потрібно, тому що особливо, коли були проблеми у нас на Чорнобильській АЕС, коли у нас були проблеми на, здається, не Рівненській, а Запорізькій атомній електростанції, тоді масово почали всі скупляти йод. Рекомендована доза для кожного пересічного жителя – це 200 мікрограм на добу.
одноразова. Тобто це профілактична доза. Обов'язково так само для вагітних жінок ця доза становить, для вагітних жінок і для жінок, які годують молоком немовля, доза становить 250 мікрограм на добу. І просто отримувати кожен день профілактичну дозу. Але більшу дозу отримувати не можна, тому що так само є токсичний вплив препаратів йоду на організм людини. Тобто є рекомендована профілактична доза. Але якщо ми намагаємося харчуватися домашніми продуктами, якщо ми, наприклад, використовуємо йодовану сіль, що теж часто пропагують для профілактики йододефіциту, чи варто тоді вживати якісь додаткові пігулки? Варто вживати, тому що скільки б ми не вживали різноманітні продукти харчування містять, різноманітні вітаміни. І вітаміни групи Б, які містяться там в кашах, в горіхах, так? Вітаміни групи А, які містяться в жирній морській рибі. Там вітамін С, який міститься, беремо там настоянка шипшини, петрушка, білокачанна капуста. Це все добре. Але та кількість, яка попадає нам в вітаміні, вона ж не вся засвоюється. І тому для цього точно так само відбувається і з йодом. І тобто одна йодована сіль, хоча зараз вона вже почала робитися набагато краще, раніше йод був литкий, зараз навіть кажуть, можна і закрутки робити із йодованою сіллю, хоча завжди ми використовували кам'яну сіль, все рівно ці запаси профілактичної дози, вони не покривають. Угу. Ну і все ж, перед тим, як приймати будь-які ліки, варто проконсультуватися із лікарем. В даному випадку, я так розумію, варто звернутися до сімейного. До сімейного. Сімейний дає направлення до лікаря-ендокринолога. Так? Коли пацієнт звертається, приходить на прийом до лікаря-ендокринолога, що в першу чергу? Ну, це, знову ж таки, повинна бути клініка, повинні бути скарги. Для будь-якого препарату, який ми повинні призначити, ну, повинні бути підстави. Так? Якщо пацієнт приходить, наприклад, із скаргами там, на втому, на загальну слабість, мерзлякуватість, це, знову ж таки, я вже розказую, симптоми зниженої функції щитоподібної залози, пастозність обличчя, набряклість тіла, сухі шкіри, що в першу чергу? Оглядаємо, направляємо зробити УЗД щитоподібної залози і призначити комплекс гормонів. Так, в залежності від того, як ми оцінюємо стан пацієнта і, знову ж таки, УЗД-картину його ж щитоподібної залози. Що ми призначаємо? Ми призначаємо тиреотропний гормон, Т4-вільний, який саме виділяється щитоподібною залозою. І для того, щоб діагностувати, чи є аутоімунний тиреоїдит, чи немає аутоімунного тиреоїдиту, ми призначаємо аналіз на антитіла до тиреопероксидази, так? І ще є аналіз на антитіла до тиреоглобуліну. Але, знову ж таки, це все індивідуально. І тільки після отриманих на руки результатів ми можемо йому рекомендувати, або це будуть препарати йоду, так, або це буде, якщо буде діагностований гіпотиреоз, зниження функції щитоподібної залози, тоді ми будемо пропонувати йому замісну терапію L-тироксином. Ну, в залежності від дози і результатів аналізів, так, тиреотропного гормону. Якщо ж пацієнт прийшов із збільшенням щитоподібної залози і ознаками тиреотоксикозу, підвищення функції щитоподібної залози. Отже, на що він буде скаржитися? Може бути похудання, може бути серцебиття, може бути пітливість, може бути очні симптоми, випячування очних яблук, блиск в очах, там, сльозотеча, відчуття піску в очах. То тоді препарати йоду пацієнту протипоказані. І ми призначаємо тиреостатики, які будуть гальмувати його ж гормони щитоподібної залози. Але будь-яке лікування обов'язково потрібно проводити під наглядом лікаря. І адже самолікування може зашкодити вашому здоров'ю. Про це завжди пам'ятайте, наші шановні глядачі. Я вам дякую за те, що завітали сьогодні до програми і розповіли мені і глядачам, як працюють гормони, на що вони впливають. Головне, що я особисто для себе зрозумів, що все ж таки у будь-якій ситуації, аби вдовго не зашкодити нашому організму, потрібно знайти якийсь спокій всередині себе. Так. Стабілізувати свій стан і спробувати відволіктися, аби не нашкодити власному здоров'ю, адже довготривалий стрес і ось виділення кортизолу може негативно відобразитися на різних органах і навіть призвести до виникнення цукрового діабету. Так.
Я вам ще раз вдячний, бажаю вам успіхів у вашій роботі і сподіваюся до зустрічі. Я вам теж дуже дякую за запрошення. І миру нам. Звичайно, миру обов'язково дуже нам потрібно. І до зустрічі вам, шановні глядачі. Нагадаю, що ви можете приєднуватись до нас щопонеділка у програму «Телемедицина». Спілкуємося про наше і з вами здоров'я. До зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе.